Скажіть, будь ласка, хто знає, який сьогодні день? Ну, крім того, що сьогодні середа. День космонавта? День космонавта. День космонавтики. Ну, це так, колишній день космонавтики, тепер його називають День працівників ракетно-космічної галузі України. І крім цього, ще це день першого польоту людини в космос. Ви, мабуть, знаєте, хто був першим космонавтом? Знаєте? Гагарін. Гагарін. Так, правильно. А хто Гагаріна запускав в космос, знаєте? Ні. Ні? От сьогодні Ні. Ну, Гагаріна запускала Корольов. Корольов. Чому це важливо? Тому що Корольов родом з Житомирщини. Він українець. Сергій Павлович Корольов. От сьогодні ми поговоримо про всіх, ну не про всіх, ми не зможемо поговорити про всіх за той невеличкий проміжок часу, який ми виділили, бо я ж не хочу вас затримувати до глибокого вечора. Так от, ми сьогодні поговоримо про декілька титанів, яких дійсно було чимало на нашій рідній батьківщині, у території України, які допомогли рухати розвиток космічної галузі не просто колишнього Радянського Союзу, до складу якого входила Україна, а в принципі допомогли відбутися космічній ері як такій. І тому темою нашого сьогоднішнього заняття буде таку я обрав досить сміливу тему, а саме українці, які допомогли зробити космічну еру реальність. Ось така в нас сьогодні буде. А кого ви знаєте, крім Сергія Павловича Корольова? Давайте я спочатку дам слово вам. Можна я? Давай. Каденюк. Каденюк. Так. Ну, Каденюк, окей. Каденюк ще. Терешкова. Ну, вона ніякого відношення до України не має. А так, в принципі, її теж запускав Сергій Павлович Корольов. Да, це її теж в цьому заслуга, що вона послухала Сергія Павловича, сіла в ракету і теж полетіла. Жолобов. Добре, ну давайте пару слів тоді, що зробив. Ну, я думаю, він має відношення до розвитку космосу. Добре. Я знаю, що він з наших місць. Я маю на увазі Херсон. Херсонщину. Ну, відверто кажучи, мені самому треба прочитати про вашого славного представника Херсонщини, але я думаю, тепер мають можливість прочитати всі, правда? Запам'ятали? Жолобов. Дякуємо. Так. Ну, насправді, в нас талановитих інженерів з Південмашу, які працювали в інших центрах досліджень ракетних вивчення. Їх чимало. Їх дійсно чимало. І давайте ми тоді перейдемо до суті. Те, що зараз представлено на екрані, це досягнення українців. Або проекти, які були втілені під керівництвом українців. От буквально абсолютно все. І все представлене має більшою чи меншою мірою до початку космічної ери. Ну, звичайно, я почну з Сергія Павловича Корольова. Звичайно, я почну з Сергія Павловича Корольова, з цього геніального житомирянина. В Житомирі, до речі, є музей Сергія Павловича Корольова, музей космонавтики імені Сергія Павловича. Будете в Житомирі, обов'язково відвідайте. Це декілька висловів Сергія Павловича. Талановита людина завжди робить талановиті вислови. Я на них не буду зупинятися, я краще зупинюся на тому, який шлях, швиденько скажу, який шлях непростий пройшов Сергій Павлович Корольов. Йому довелося жити в часи іншого талановитого інженера, можливо, навіть геніального інженера, який, щоправда, представляв Німеччину і свого часу гітлерівську Німеччину, був навіть офіцером СС, а потім емігрував до Сполучених Штатів і продовжував розробляти ракети. Але якщо ми почнемо їхній шлях
33-го року, то приблизно стартові позиції в них були однакові. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що в 1933 році Сергій Павлович Корольов вже працює разом з поплічниками в групі дослідження реактивного руху і запускає перші ракети. В цей самий час Вернер фон Браун запускає перші ракети в Німеччині, є одним з керівників космічної місії, космічного центру, ракетного центру в той час Німеччини, і його ракети вже піднімаються більше, ніж на 2 кілометри. Навіть вище, ніж на 3 кілометри. Тобто стартові позиції в них приблизно плюс-мінус однакові. Але дивіться, що далі було. Що далі було? Далі так трапляється, що Сергія Павловича ув'язнюють. Вважається, що він недоцільно, якось неправильно він займався в центрі дослідження реактивного руху ракетами. І якось неправильно на це витрачав кошти. А в 37-му році, приблизно в той самий час, Вернер фон Браун стає технічним керівником німецького ракетного центру. Тобто тут їхні шляхи по можливостям розійшлися. В 42-му році, втративши здоров'я, Сергія Павловича Корольова переводять з ув'язнення в напівув'язнення. Так зване Центральне конструкторське бюро 29, де він має можливість хоча б якоюсь інженерією займатися. А в цей самий час, в 42-му році, побудована під керівництвом Вернера фон Брауна ракета V2 фактично щодня перелітає через Ла-Манш за 6 хвилин і падає на Лондон. А Корольов тільки повертається до наукової, до технічної діяльності. В 44-му році звільняють Корольова, а в 45-му році, коли Радянський Союз виграє, Корольова привозять на полігон, де Вернер фон Браун розробляв, під керівництвом Вернера фон Брауна розробляли його V2. А Вернер фон Браун, зрозумівши, що Німеччина програє, попросив політичного притулку разом з своїми поплічниками і технічним персоналом в Сполучених Штатах попросив притулку, куди переїхав і продовжив розробляти ракети. Ось тут вони повертаються знову вже. Вернер фон Браун в Сполучених Штатах, а Корольов в Радянському Союзі, починається космічна гонка. Вирішує, чий шлях крутіший, капіталістичний чи соціалістичний, шлях Сполучених Штатів чи Радянського Союзу. І, звичайно, напряму, оскільки ніхто військовим чином це не хотів вирішувати, вирішили, що хто освоїть космос, той переможе. І незважаючи на те, що першою економікою світу були Сполучені Штати, а не Радянський Союз, і весь крутий технічний персонал був Вернера фон Брауна, перший, як ви знаєте, хто не знає, буде знати, супутник в світі, запущений Радянським Союзом 4 жовтня 57-го року. Другий супутник також був запущений Радянським Союзом. І лише третій супутник 1 лютого 58-го року запускають Сполучені Штати під керівництвом в тому числі Вернера фон Брауна. Чим відповідає КБ конструкторське бюро РО номер 1 Сергія Павловича Корольова? Запускають лайку, білку і стрілку першими. Це відповідно 3 листопада 57-го року і 19 серпня 60-го року. Чим відповідають Сполучені Штати? 28 травня 59-го року, вже після лайки, але перед білкою і стрілкою, запускають мавпочку. Ну, більш-менш майже в нічию. Перший космонавт в світі, запущений Радянським Союзом під керівництвом Сергія Павловича, Гагарін Юрій. Другий космонавт в світі, запущений під керівництвом Сергія Павловича, Герман Титов. Майже через рік Сполучені Штати нарешті роблять схожий на політ Гагаріна навколо Землі, а не просто вертикальний зліт і посадку. 20 лютого 62-го року летить Джон Гленн. Далі, незважаючи на це, перша жінка-космонавт Валентина Терешкова під керівництвом Сергія Павловича запущена. Перший вихід в відкритий космос Олексія Леонова під керівництвом Сергія Павловича Корольова і сподвижників, звичайно. Перша фотографія місяця з протилежного боку в 59-му році робить Радянський Союз. Перший запуск двох ракет одночасно, які виходять на зв'язок,
Це в нас, до речі, запускають Поповича. Попович таким чином стає четвертим космонавтом світу. Але важливо, що він українець. Чому це важливо? Це говорить про те, що Сергій Павлович ніколи не забував, що він українець. І намагався також українців відправляти космонавти і до космосу. Перший командний політ, перший груповий політ теж відбувається за життя Сергія Павловича, і Вернер фон Браун нічого не може відповісти вчасно. Починається далі гонка місячна. Хто перший долетить до місяця і висадиться, той якби точно остаточно переможе. Але так стається, що Сергій Павлович помирає. Сергія Павловича не стає, і місячну гонку, можна сказати, виграють Сполучені Штати. Можливо, ми зараз не можемо стверджувати, можливо, Радянський Союз технологічно б не потягнув. Але до моменту своєї смерті Сергій Павлович Корольов і разом з ним Україна і разом з нею Радянський Союз завжди всюди були першими. Всюди були раніше Сполучених Штатів і Вернера фон Брауна. Потім стається так, що Сполучені Штати поступово обганяють Радянський Союз, але багато в чому Радянський Союз залишається повноцінним конкурентом, в тому числі завдяки ще одному українцю. Цього разу вже одеситу Валентину Петровичу Глушко. Це сподвижник Сергія Павловича Корольова, з яким вони вже працювали в групі дослідження реактивного руху, який також був ув'язнений, який також пройшов через ГУЛАГ, який також потім був звільнений і все життя мріяв займатися ракетами. Ось він відповідає ще одному теоретику космонавтики Цілковському Костянтину Едуардовичу про те, що його головна мета його життя – займатися ракетами. Що він робить для України, ну і для Радянського Союзу, до складу якого в той час входила Україна? Він продовжує космічну гонку і під його керівництвом будують унікальний проект світового рівня – Міжнародну космічну станцію «Мир». Зараз, можливо, не всі пам'ятають про неї, а вона була затоплена в 2000 році, але нічого подібного в Сполучених Штатів не було. Як ви знаєте, що це за літак? Всі знають, що це за літак, правда? Так. Це Ан-225 «Мрія», який буде відбудований, я сподіваюся, найближчі роки. Так, принаймні, пообіцяв президент. Ну, принаймні, така інформація надходила. Отже, ще під керівництвом Валентина Глушко було побудовано ось цей унікальний шатл, який був крутіший будь-якого американського шатла. І керував проєктом, «Буран» він називався, і керував цим проєктом також Валентин Глушко. Крім того, Валентин Глушко розробляв найкращі фактично в світі двигуни для ракет, реактивні двигуни свого часу. В тому числі ці двигуни з деякими невеликими модифікаціями, а інколи і без них, досі виробляються, ну фактично ці ракети, ці двигуни були розроблені для радянських ракет, для українських ракет і для російських ракет. І в тому числі вони зараз продовжують ці двигуни використовуватися на російських ракетах. От як багато українців, і це далеко не всі, це я вам назвав лише двох титанів космічної галузі, можна, України. Про Кондратюка, здається, хтось згадував, правда? Хтось говорив про Кондратюка, ні? Так. Юрій Кондратюк, на справжнє ім'я його Шаргей Олександр Гнатович, Полтавщина. Його батьківщина Полтавщина. Американці, ось, один з сподвижників, з керівників місії Аполлон, офіційно тут визнає, що місія Аполлон літала не з розрахунками НАСА, не з розрахунками ще якогось, а саме за проектом, за трасою Кондратюка. Тобто,
Ви дивіться, тому що навіть американці перемогли Радянський Союз і першими побували на місяці в 60-х, кінці 60-х, 70-х роках. В тому числі є вклад українців, бо трасу ідеально для них, ну і для всього світу, розрахував українець. Щоправда, це не єдине його досягнення. Крім того, найбільший в Радянському Союзі зерватор, найбільше зерносховище, було побудоване по проєкту ось цього талановитого інженера. По проєкту цієї людини почали будувати найбільший вітрогенератор, вітроелектростанцію в світі, але не завершили будівництво через те, що декому там в Радянському Союзі якимось відповідним органам здалося, що цей найбільший елеватор, який був побудований без єдиного цвяха, дуже небезпечний. І уявіть собі цю неймовірну людину, неймовірно талановиту людину, за це було ув'язнено. А елеватор простояв до 1996 року. І потім випадково згорів. Ось так будував, ось так, уявіть собі, було побудовано Кондратюком під за проєктом Кондратюка без єдиного цвяха. І це десь в проміжках між розрахунком космічної траси на місяць. Звичайно, потрібно сказати про цього полтавчанина Олександра Дмитровича Засядька. Він, до речі, спадковий козак. Він з роду, з козацького роду, запорожців. Він був офіцером армії Російської імперії. Україна входила в той час до складу Російської імперії. Він був спочатку артилеристом, отримав гарну освіту. А потім, уявіть собі, ви подивіться на роки життя і діяльності. Ці роки, це ж 1800-ті роки, початок 1800-х років, під його керівництвом було розроблено декілька типів бойових ракет, не керованих, які запалювались і летіли масою до 16 кілограм і дальністю майже до 3 кілометрів. Майже ніхто нічого подібного в той час в світі не робив. А потім ще було розроблено комплекси для запуску таких ракет до 6 одночасно. Це щось схоже на теперішні системи, реактивні системи залпового вогню, на ті катюші, які використовувалися ще в Другу світову війну, і на ті реактивні системи залпового вогню, як наші Верба, як наші Вільха. Тобто це фактично родоначальник реактивної ракетної артилерії. Уявіть собі. Більше того, ці прообрази ракетних комплексів були прийняті на озброєння. Треба уточнити, можливо, вперше в світі, а не тільки вперше в Російській імперії. В 1826-27 роках і використовувалися в усіх тоді війнах Туреччини і Російської імперії. Так. Звичайно, потрібно згадати про ще ось цього харків'янина Кибальчича Микола Іванович, який за 30 років до Ціолковського, який вважається, що першим зробив проєкт керованої ракети. Так от, виявляється, за 30 років до Ціолковського перший проєкт був намальований ось цим талановитим інженером. Причому був намальований в камері за те, що брав участь у замаху на Олександра, на імператора Російської імперії Олександра II. Причому замах був вдалий. Причому Микола Іванович виготовив для цього замаху неймовірно потужний снаряд, який пролетів дуже підозріло велику відстань. Мабуть, він мав реактивну тягу, уявіть собі. Вдарився, а це вже був сьомий замах на Олександра II.
який вдарився в ракету Олександра ІІ і знищив імператора разом з усім ескортом. Потім ув'язнили, звичайно, за це Миколу Івановича, коли дізналися, що він брав участь в замаху. Але Микола Іванович не просив про помилування. Він єдиний просив, дайте мені толкових інженерів, щоб я міг передати інформацію про те, як я зробив і як я знаю зробити краще. А настільки боялися цієї штуки, яка знищила імператора, що жодного науковця до Кибальчича не підпустили. Тоді він гудзиком, металевим гудзиком від одягу на стінах камери накреслив свій апарат. І ще й передав своїм адвокатам інформацію про цей апарат для того, щоб передали його друзям. Але охорона у в'язниці конфіскувала ці документи і навіть здерла штукатурку. Тобто про цю інформацію стало відомо аж після революції в Російській імперії, після 1917 року. Ну, тобто це вже морально застаріла була трішки інформація. Тобто, уявіть собі, могло б Першої світової війни не бути, якби все було по-іншому. Ну, всяке могло бути, але трапилося, як трапилося. Справа в тому, що це ще один неймовірно талановитий інженер-ракетчик, який теж родом з України, який теж сприяв тому, що ракетна космічна ера в принципі відбулася. Так. Але це далеко не всі, про кого можна сказати. Ну, звичайно, це не ракетчик. Це не ракетчик, це українець, киянин, він більшу частину життя свого прожив в Києві. Віктор Михайлович Гушков, він заснував наукову школу кібернетики та інститут кібернетики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який носить його ім'я і який він очолював до 1982 року. Але ви скажете, ну але ж він не робив ракети. Він не робив ракети, але він робив найкращі комп'ютери свого часу. Мир-1, Мир-2 – це комп'ютери, зроблені під його керівництвом. А чому вони найкращі? А справа в тому, що Мир-1 був зроблений в 60-61 році. Мир-2 – 63-й приблизно рік. Але до 72-го року на мисі Канаверал, в центрі керування космічними польотами Сполучених Штатів, стояла установка комп'ютерна, зроблена не кимось в Сполучених Штатах, а саме Мир-2. Бо вона робила найкращі і найшвидші на той час обчислення. І це теж українець, який допомагав освоювати космос. Просто він забезпечував, так би мовити, вже не залізо, а обчислювальні потужності. Ну, це не ракетчик. Це не ракетчик, але також киянин, про якого треба згадати. Тому що під керівництвом цього киянина будували свого часу найвантажопідйомніші літаки світу. Його літаки Ілля Муромець і Руський Вітязь, здається, так і називався, були аналогами теперішньої Мрії 225. Вони були найвантажопідйомнішими літаками світу. Крім того, це людина, яка, по суті, створила гелікоптер. Ну, принаймні, якщо не космос, ця людина допомагала освоювати повітря. І до президента Клінтона включно. Всі президенти Сполучених Штатів з 60-х років, з другої половини 60-х років, користувалися вертольотами компанії Сікорського, тому що вони найнадійніші. Ну, він емігрував в Сполучені Штати і там започаткував свою багатомільйонну компанію, багатомільйонний бізнес. Ну, бачите, це все його проекти. Це все його проекти, в основному, звичайно, тут вертольоти. Ну, ви знаєте, мабуть, на Сікорському ми будемо завершувати. Ну, давайте я скажу ще пару слів про Гамова. Одесит Гамов не будував ракети. Ні, не будував ракети, але він один з засновників теорії Великого вибуху, яка зараз пояснює,
як виник і як розвинувся Всесвіт. І він один з трьох людей, які пояснили термоядерний синтез в надрах зір. Тобто він допоміг зрозуміти, як світять зорі. А це теж якби розуміння про космос. Ну, на цьому, мабуть, ми будемо завершувати частину лекції. Звичайно, можна продовжувати, але я думаю, що якщо вам сподобалося, ми проговоримо про видатних українців, продовжимо говорити наступного разу. А сьогодні обмежимося днем працівників ракетно-космічної галузі України і тим, хто допомагав розпочати космічну еру. Запитання. А ви знаєте, де знаходиться кладовище спутників або апаратів? Ой, ви розумієте, це справа в тому, що більшість супутників, коли вони виходять з ладу, і коли вони падають, вони згоряють в атмосфері. Наприклад, Міжнародна космічна станція «Мир» Радянського Союзу, вона не згоріла, вона була дуже велика, вона просто впала в Тихий океан. А з приводу різноманітного залізяча, яке було не запущене в космос, я думаю, що такі місця, такі локації, такі кладовища є біля кожного космодрома. Я думаю, наприклад, в Казахстані біля космодрома Байконур є. Я думаю, щось схоже повинно бути біля нашого Південмашу. Але це простіше загуглити. От особисто я на таких місцях не був. Дякую за запитання, але чіткої однозначної відповіді немає, є лише орієнтири. Ще запитання? А з чого складається атмосфера? Атмосфера складається з кисню, яким ми дихаємо, з азоту, яким ми не дихаємо, але який теж корисний. Бо якби був тільки кисень, то чистим киснем, якщо б його було дуже багато, також поступово можна отруїтися. Тобто атмосфера в основному складається з кисню, який корисний для нас, і азоту, який для нас не шкідливий, а також вуглекислого газу, який і інших газів, вуглекислий газ туди потрапляє при спалюванні будь-чого. Але це не зовсім тема нашого заняття. Але ракети, наприклад, да, трішки сприяють збільшенню вуглекислого газу в атмосфері. Ну що ж, якщо запитань немає, добре подумали? Так. Так, так. Ще раз вас вітаю з Днем працівників ракетно-космічної галузі України, які в тому числі сприяють, як можуть, і дуже успішно сприяють, в тому числі, як працює наша протиповітряна оборона, подивіться, нашій перемозі України, нашій майбутній перемозі, яка наближається, чого всім вам бажаю, всього найкращого, до нових зустрічей. Слава Україні!